Всім привіт! Я Лорі, запрошую вас навчатися разом зі мною. Сьогодні я розповім про державні символи України. Наша Україна – прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна. Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружний народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!